Жмеренка – місто залізничників в самому серці Поділля. Тут щодня чутно стукіт коліс потягів на сталевих магістралях. Тут серце завмирає від величі і краси залізничного вокзалу, який тримає курс до Одеси, а платформи і балкончик якого нагадують палуби і справжній капітанський місток. Саме в Жмеренці жив і творив геніальний майстер мікромініатюр Михайло Маслюк, чиє ім'я занесене до Книги рекордів Гіннеса. Саме жмеринчанин Антон Турчанович винайшов і запатентував польову кухню. Недаремно про нього кажуть, що він нагодував усі армії світу. Жмеринчанин Сергій Житковський – перший радіоаматор в Україні, який, працюючи наглядачем телеграфу на залізничній станції Жмеренка, почав досліди і першим здійснив двосторонній аматорський радіозв'язок. А хто проілюстрував твори Тараса Шевченка і, славнозвісно, Енеїду Івана Котляревського, зобразивши всіх троянців в образах відважних, мужніх козаків? Звісно, жмеринчанин, відомий художник Анатолій Базилевич. Жмеренка – це не лише вокзал і залізниця. Це прекрасні люди, які тут живуть і творять сучасну історію. Сьогодні, 4 серпня, рідній Жмеренці виповнюється 121 рік. У цей день ми не святкуємо, а єднаємо наші зусилля заради перемоги і підтримки нашим захисникам. Виконавчий комітет в особі секретаря міської ради Вадима Кожуховського та Жмеринська міська рада у складі депутатського корпусу від імені усіх жмеринчан передають з місцевого бюджету понад 3 мільйони гривень на підтримку Збройних сил України та Сил оборони. Ці кошти спрямовують на дрони, реби та необхідні ресурси для військових частин. Ми схиляємо в пошані голови перед усіма героями, які загинули у боротьбі за вільну і незалежну Україну. Їхній подвиг заради нашої свободи назавжди в нашій пам'яті та серцях. У день народження Жмеренки ми дякуємо кожному, хто своєю працею будує, лікує, мотивує, годує, навчає, допомагає, підтримує, надихає, творить, розвиває і примножує славу про рідний край. Процвітай, рідна Жмеренко, під мирним українським небом. Слава Україні, слава нашим захисникам. Відсвяткуємо після перемоги.